Всім добрий день! Сьогодні у мене буде така порівняльна характеристика памперсів однієї марки. Не декількох. Однієї торгової марки Pampers Active Baby, Pampers Premium Care. Ще у них є Sleep and Play, це така помаранчева упаковка. Ми її зараз із другою дитинкою не використовуємо, за неї я розкажу потім окремо. От є у нас такі памперси. Чому ми купуємо саме отак? Шкіра нашої дитинки дуже ніжна і іноді є подразнення, тому на ніч я, як мама, люблю використовувати преміум кеа. Вони більш дорожчого сегменту, по-моєму, вони у памперс найдорожчі по їхньому сегменту. Вони дерматологічно протестовані, рекомендуються педіатрами. Упаковка ніжна, ненав'язчива, такого м'ятного кольору, щільна на дотик. Є позначки, що нам гарантують дерматологічний тест. Це четвірочка розмір, 9-14 кг, 52 штучки в упаковку таку входить. Кажуть, що буде одна наша солодка ніч без протікання, можу сказати вже одразу, що ми користувалися ними. І також так, одна солодка ніч нам гарантована. Також вказана розмірна сітка. Є четвірочка, це яка в нас зараз, п'ятірка і шестірка. Це просто памперси, це не трусики. Також тут на звороті показують, розказують нам за памперс, що вони дуже легкі, м'які на дотик, еластичні стрічки, застібки, абсорбувальний шар, але за це я потім розкажу вам. Ось такі вони. І так, переходимо до огляду самих підгузків. Ви можете бачити, раніше я робила відео про памперс Active Baby, про їх огляд, але ще раз коротко розкажу про них. В принципі, однакові, але так більш порівняльні характеристики із Pampers Premium Care. Так от, Pampers Active Baby. Що ми бачимо на перший погляд? Запах. Одразу хочу сказати про запах. Запах дуже, ну, достатньо різкий. Запах такий дитячого крема, ромашки, присипки, але приємний. Для дитинки такого віку, я вважаю, що це вже нормально. Замаскує все, що нам не потрібно понюхати. Але... ну, це вже дивитися вам, чи користуватися такими підгузками з таким запахом, чи ні, якщо ви алергіки. Це вже вам вирішувати. Дуже веселі малюночки. Круті, класні малюнки. Тут, в принципі, по-моєму, два або три види. Є у нас такий пінгвінчик. Така мишка, пострибушка. В принципі, так, два види тільки. В предыдущих тройки було, по-моєму, три види. Далі. Також нам гарантують Pampers Active Baby одну суху ніч. Не може нас не радувати. Еластичні стрічки, застібки, боковиночки. Щільні. Класно прилягають тут. Дуже круті, мені подобається. Також, що хочу сказати, на дотик внутрі, що нас турбують як мам, дуже м'якенькі. Які ніжні і такі, не наче покриті якимось кремом. Такі ощущення на руках, не наче ви змазали руки кремом. Пахнуть, мені це подобається. Також букви такі, манжетики, які прилягають до ніжок. Їх дві. Наружна, внутрішня, плотна, але ніжна. Що запобігатиме протіканню. Тягнеться. Дитинка може нормально, комфортно себе в них почувати, що ніде нічого не пробіжить, не протече. Спинка завищена, це дуже добре, тому що я вважаю, не протече наша несподіванка нікуди. Речі будуть наші сухі, чисті. Так, три канали, в яких буде скаплюватися рідина. І я вважаю, що це дуже круто, тому що між ніг не буде дитинки мішати, тому що в такому віці дитинка дуже активна, познає світ. Бігає, пригає, перегортається, тому вже нам не потрібно ніякого мішка між ніг. Це за ці памперси. Тепер порівняння з Premium Care. Premium Care, малюнок на памперсах не навязчивий, дуже нерізкий, такий ніжний. У них є два види, такий і отакий. Ненавязчивий дизайн, такий. Я думаю, що це дуже добре, якщо дитинка така більш алергічна, не потрібно їй ніяких додаткових малюнків, фарби і прочого, і прочого. Що хочу зауважити, у Pampers Active Baby на четвірки вже немає. Знайомої нам з двоєчки такої індикатора вологості, в двойки була ще вона, в четвірки я вже не бачила, в трійки також не бачила.
Уже, може вони є там через раз, не знаю, не буду стверджувати. Так, ці крильця, які внутрішні, вони більші, довші, такі ж самі плотні, як і Pampers Active Baby, але ви бачите візуально, що вони більші, тому зайдуть, захоплять тіло більше. Далі, тут у нас лиска намальована, немає таких поділок різних, але я вважаю, якщо мама вже більш опитна, тато також, дитинка вже не новонародження, то в принципі це не є проблема. Ви вже зрозумієте, що пора змінювати на нову марку, на новий розмір, переходити самі. Щільно прилягає, дуже щільно, не може не радуватися. Також внутрі, також є такі, прилягає до ніжок дуже добре, класно, боковинки також ніжні, еластичні, все супер. Спинка висока, м'якенька і вся така перфорована в дирочку, така ж сама, як і памперс. Сам памперс ніжний, немає такого ощущення, що він покритий кремом, як у Active Baby, але теж такий досить ніжний, приємний, рукою дуже приємно торкатися. Думаю, для шкіри малюка, тим паче, що для примхливої шкіри буде дуже добре. Тут такі сердечки перфоровані, можете побачити. Приємні, звісно, на дотик. Спинка не еластична, така ж сама, як і у Active. Тут такий зайчик приємний. Але, що хочу зауважити, яка різниця між Active Baby та Premium. Premium більш товщі, але також має 3 повітряних канала. Тут просто їх не так помітно. Буде помітно, коли вони наповняться вологою. Що хочу сказати, у нас Premium Kia дуже добре витримують ніч. Pampers Active Baby двойка нас не витримувала ночі, коли наша дитинка була маленька. А ці 4+, дуже добре витримують нашу ніч. Дитинка у нас досить активна, мочиться також часто, тому витримують. Якщо вас цікавить памперси більш дешевого сегменту, а не такі дорогі, як преміум Kia, то я думаю, що вони вам підійдуть. І по ціновій політиці, і співвідношення ціна-якості, мені дуже подобаються ці. Ці, звісно, більш дорожчі, але ми не економимо. Тут є індикатор наповненості вологості. Я особисто їм ніколи не користуюся, тому що, ну, приблизно я знаю, скільки дитинка повинна попісити, по ощущенням ви самі будете знати, що. Якщо просто хтось з дитинкою спілкується, бабуся, або ті, хто не дуже знаються на цьому, то їм це буде індикатор дуже в пользу. Вони будуть вже самі знати, що дитинці пора змінити підгузок. Це їм прийде на допомогу. Ну що ж, тепер будемо переходити до основного тестування памперсів із навантаженням. Знову я до вас повертаюся, показую, що в мене такий мірна скляночка така, з помітками, бачите, 50-100-150, така баночка. Я дізналася, що дитина ходить за сутки до 6 місяців 20-25 разів, далі трошки менше. Приблизна рідина на одну кількість випорожнень, це приблизно 20-25 мілілітрів, ну, ми будемо наливати десь приблизно 20. Вам буде видно, на кожний памперс я буду робити однакову кількість рідини. І зараз будемо пробувати імітувати, так би мовити, випорожнення дитинки. Відкриваємо підгузок і імітуємо, що наша дитинка сходила в туалет. Дивимося, як вигинає памперс. Ну, тут дуже добре адсорбується одразу, бачите. На спинці це такі потьоки легкі, в принципі, дитина якщо пісяє, то пісяє стрімко. Наливаю ще 20 мл і тестую преміум памперс. Дивимося, як він себе поведе. От сербую також одразу, але є такі краплиночки, як і тут. Тепер я імітую вагу дитини. Звісно, що дитина в такому віці важить гораздо більше, але 3-літрова банка, в принципі, всіх є. Зможете мами також протестувати, якщо вам цікаво. Я придавлюю. Роблю такі рухи, ніби дитинка сиділа, крутилася, вертілася на цьому памперсі. Активно, активно так. Потім другий преміум Kia також. Дитинка собі сидить, крутиться, рухається, постійно шевелиться, пізнає наш світ. Їй дуже цікаво. Ось так. Дитинка порухалася активно. Тепер тест на суху серветку. У мене є такі сухі серветки звичайні, носовички. Зараз я її розгорну і протестую, як вологу поглинули. Так,
Памперс Актів Бейбі. Новий. До речі, нагадаю, екстра адсорбція. Оновлені. Не путайте з предыдущими. Це нова розробка. Коли будете купати, дивіться уважніше. Серветка злегка волога. Я думаю, вам це видно. Є такі коричневі краплиночки. Хаггіс, вибачте, Памперс Преміум Кіа. Пробуємо. Це одразу приблизно після випорожнень. Як дитина попісяла, там трошки покрутилася, дивимося. Тут більше вологи. Всі бачимо. Показує, як виглядає памперс після одного попіса. Волога розподілилася. Зразу індикатор з'явився. Тепер ми бачимо ці три повітряні канали. І тут, і тут. Імітуємо, що дитинка попісяла і ще раз. Ще раз. 20 мл. Додаємо. Дитинка знову мочиться. Знову помочилася. Дивимося, як воно поглинає вологу. Як на мене, достатньо добре поглинає вологу. І преміум Кіа. Не одразу поглинає вологу. Тут скоріше поглинають вологу. Рідина залишається. Це є не дуже добре, я б хотіла сказати. Так як дитинка у нас величенька вже віком. Вона попісяла ще раз. Ми зараз з вами імітуємо три попіса дитини. І через час, може хвилин через 30, ми з вами знову подивимося, як вони себе повели після 30 хвилин перериву. Наприклад, чи дитинка попісяла і заснула. Ось бачите, є такі потьоки. Мені, звісно, це не подобається, тому що на попі будуть вологості у нас. Не подобається мені. Ну, у нас памперс тепер став більш такий увесістий, я б сказала. Тут менше потьоків, по краях лише. Волога розподілилась рівномірно. Бачимо. Три канальчики наповнені. Ці ширші преміум Кіа, якщо ви можете побачити. Ось. Ну, чекаємо хвилин 30 і я повернусь знову до вас. Ну що ж, у нас пройшло вже близько півгодинки і ми вже на остаточному етапі нашого тестування, порівняльного, я б сказала, тестування Pampers Active Baby і Pampers Premium Kia. Ну що ж, пробуємо нашу серветочку. Що у нас наша серветочка покаже? Це Active Baby. Є злегка така волога. Бачимо, так? І Pampers Premium Kia. Я б сказала, що тут навіть більше вологи. Тож, в принципі, обирати вам, які саме памперсами користуватися, все залежить, в принципі, від фізіології вашої дитини, тому деякі діти багато мають випорожнень, деякі мало. Ну, в принципі, мені дуже подобається памперс, що волога розподіляється на три частинки. В ніжках буде дитинки комфортно, між ніжками не буде так заважати. Також і тут. Але зауважу, що ці памперси більш тонкі, ніж ті. Вологі в них однаково, але ці почуваються себе гаразд тонкішими, ніж у ті. Тому, в принципі, моя експертна думка, як мами, що памперс Active Baby дуже молодці, що вони оновилися, вони стали кращими. Тепер вони вологу адсорбують вдвічі більше, я б навіть сказала. Тому що, коли ми користувалися Pampers Active Baby двоєчкою, ну там не Active Baby, але ж цією ж ряду, то мені вони не особливо сподобалися, тому що вологу поглинали вони погано. А ця марка вже більш цікава і поглинає вологу дуже добре. Ви самі бачили по серветці. Трохи є вологи, ось така, ну, в порівнянні з цими. Я б навіть сказала, що все видно. Тож, вирішувати вам, який сегмент памперсів купувати,
По ціні, нагадаю, ці більш дешевші, ці більш дорожчі. Але ці памперс нам рекомендують як для чутливої шкіри, більш ніжною, а ці, в принципі, звичайні памперси. Тому дякую вам за перегляд. Заходьте на мій канал.